Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, у цій порі блок новин. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. І про головні події п'ятниці дивіться просто зараз. Понад 1600 українців захворіли минулої доби на COVID-19. У списку антилідерів – Львівська, Київська, Запорізька області та столиця. На Дніпропетровщині зареєстрували понад 120 нових випадків недуги. Водночас подолали її ще понад 500 мешканців області, акцентують в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше хворих у великих містах – Дніпрі та Кривому Розі. Фахівці зазначають, число інфікованих зменшується, проте високою лишається смертність. Зокрема, за попередню добу корона забрала життя 13 мешканців області. Цими вихідними у всіх районах Дніпра на базі центрів первинної меддопомоги відкриються 12 центрів вакцинації населення від COVID-19. Їхні адреси ви зараз бачите на ваших екранах. Щепитимуть тих, хто записався через застосунок «Дія». При собі необхідно мати мобільний, роздруковану декларацію із сімейним лікарем або паспорт та ідентифікаційний код. Щоб не чекати в черзі, 11 червня можна записатися на точний час на сайті лікарі.in.ua. У суботу центри працюватимуть з 10 до 17, у неділю – на годину менше. Вільні подорожі. Угорщина – першою з країн Європейського Союзу визнала українські свідоцтва про вакцинацію від коронавірусу. Про це на своїй офіційній сторінці в соцмережах повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Відтак, з новими свідоцтвами українці зможуть подорожувати до Угорщини вже від сьогодні. Про взаємне визнання документів про імунізацію домовилися із Молдовою. Це означає, що країна визнаватиме щеплення усіма вакцинами, сертифікованими для використання в Україні. Замість гуртожитку – сучасний медзаклад. У Дніпрі на житловому масиві «Північний» після реконструкції відкрили нову амбулаторію медцентру номер 10. У приміщенні оновили фасад, замінили вікна, облаштували кабінети сімейних лікарів, педіатрів і терапевта. Також є процедурна та кабінет щеплень. Врахували і потреби людей з інвалідністю. Облаштували пандус та санвузол. Ремонтні роботи профінансував Світовий банк. Він виділив майже 7 мільйонів гривень. Медобладнання та меблі придбали коштом міського бюджету. Так як у нас лізуть зубки, малыш немного капризничает, поэтому пришли к доктору, чтобы он нас посмотрел и сказал, что нам делать, как нам быть. Колясочку есть, как подъехать и поставить где. И есть в коридоре, как бы удобно и пройти, и посмотреть, и все таблички, все видно, где какой доктор находится. Скажем так, без проблем можна орієнтуватися в новому приміщенні, коли ти прийшов перший раз. Це був гуртожиток повністю. Однак два роки тому було перший поверх передано нашому центру під реконструкцію для амбулаторії загальної практики сімейної медицини. На сьогоднішній день реконструкція завершена. 10 лікарів працюють тут і обслуговують близько 15 тисяч населення. Працюють і вдень, і вночі. У Кам'янському презентували нову міську аварійну службу. 70 ремонтників на 13 новеньких автівках. Машини оснащені всім необхідним інструментом для оперативного усунення аварійних ситуацій – внутрішньобудинкових мереж. У міськраді кажуть, аварійники будуть тісно співпрацювати із диспетчерською службою, яка приймає звернення мешканців. Детальніше у наступному сюжеті. Екіпажі ремонтників вишукувалися біля своїх новеньких автівок. На працівниках спеціальна форма аварійної служби. У салонах авто – техніка та інструменти для щоденної роботи. Болгарка, перфоратор, там все, що може понадобитися. По мінімуму, по максимуму, від лестниці, там провода, автомати, измерительні прибори. Там, виходить, ну, повністю весь набор, який може бути, все є. Обірвані електромережі або ж засмічена каналізація – службі під силу вирішити будь-яку проблему, кажуть аварійники. Для містян їхні послуги безкоштовні. До аварійки надходить по 150 заявок щодня. Зараз найчастіше скаржаться на підтоплення. Тож чималу увагу приділили саме техніці для відкачки води. 4 там сварочних екіпажа повністю оборудованих. Це машинки «Ротенберг». Це аварійні екіпажі з сучасними помпами, производительністю 30-50 кубічних метрів в час. Тобто не потрібно чекати, поки откачається підвал. Це відбувається дуже швидко. Це машини спеціальні по відновленню каналізації. У нас є склад, обезпечений матеріалами на місяць.
которой мы непосредственно работаем материалом. Это трубы пластиковые, канализационные трубы ППР, водопроводные, также самометаллические трубы. Нині в автопарку аварійної служби 13 автівок, 10 з них працюватимуть вдень, інші – вночі. У кожному екіпажі по 3 людини. За словами міського голови Кам'янського, перед створенням власної аварійної служби вивчили досвід інших українських міст. На цих машинах працює 70 чоловік аварійно-ремонтної бригади. Вони працюють вместе з нашою диспетчерською службою. З сьогоднішнього дня вони вже виходять на лінію. Я можу чітко сказати, що на сьогоднішній день по рівню оснащеності, по рівню укомплектованості – одна з найсильніших аварійних служб на сьогоднішній день в нашій країні. До початку опалювального сезону, кажуть в міськраді, автопарк аварійної служби поповнять. Вікторія Журавель, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині відзначили найкращих вчених регіону. Загалом 40 дослідників у різних галузях. Серед нагороджених – співробітники науково-дослідних установ, аспіранти, кандидати наук, професори вишів. Подарунки та грамоти вони отримали за вагомі досягнення у професійній діяльності та значний внесок у наукові дослідження. Їхні розробки сприятимуть не тільки розвитку регіону, а й всієї країни. Ми займаємось питаннями, що стосуються діагностики хвороб тварин та якості безпеки харчових продуктів. Тому в цьому напрямку ми ведемо наші наукові дослідження. Це дійсно якийсь щабель відповідний в нашій роботі, це підсумок якогось етапу роботи нашого. І ми далі намагаємось робити ті дослідження, які на сьогоднішній день є актуальними. Ми працюємо над підвищенням енергоефективності систем опалення. В першу чергу це теплонасосні системи опалення. І ми вже запатентували ряд нових систем для здійснення теплоопалення у будинках господарського типу. Саме ці молоді люди дають можливість розвитку не тільки Дніпропетровщини, а і всієї сучасної України. Їхні досягнення будуть використовуватись саме на нашій території, і ми маємо за ціль підтримувати їх, щоб саме їх розробки виходили також на світові ринки. Сміх, танці, хімічне шоу, гладіаторські бої на батутах та смаколики. У Дніпрі провели свято для дітей із малозабезпечених родин. Його організували благодійники, запросивши майже сотню дітей із батьками. Як розважалась малеча, бачила і знімальна група «Відкритого». Повсюду лунає сміх та стоїть веселий гвалт. На житловому масиві Фрунзенський у Дніпрі благодійники влаштували свято для малечі. Подарувати радість не завадив навіть рясний дощ. Пані Антоніна привела семирічну онучку Валерію. Розповідає, на такий захід потрапили вперше і отримали море позитивних емоцій. Дуже подобався. Побільше б таких праздників для діток устраювати. Без такого не можна, ну як же. Це ж діти, це наше майбутнє, ми для них повинні жити. Не пропустила свята і 11-річна дніпрянка Наталія. Каже, прийшла разом з друзями. Тут весело, я завжди на заводовні праздники ходжу. Готові? І так, один, два, три. Благодійники запросили на свято майже сотню дітей з малозабезпечених родин та дитячих будинків сімейного типу. Проте долучитися до гулянь могли усі охочі. Діти розважалися наповну, танцювали, спостерігали за хімічним шоу, брали участь у гладіаторських боях та ласували смачненьким. Організатори кажуть, розраховували, що до них приєднається більше дітлахів, але дощ змінив плани. Наша ціль – це просто безплатно порадувати дітей, щоб вони знали, що є добрі люди, які о них пікуться, для яких вони нерівнодушні. І просто подарити їм радість. Ми розуміємо, що їм просто в їхньому дитинстві не вистачає елементарної радості, яку ми можемо принести. Щоб організувати розваги для дітей, благодійники зібрали майже 30 тисяч гривень. До збору коштів долучилися усі небайдужі. Ми бросили клич в інтернеті, і у нас є вже ті люди, які нас підтримують. І от багато добрих людей просто відкликнулося. Таке ж свято для дітей планують провести сьогодні в Амурському парку Дніпра. Марія Требошенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене все. Незважаючи на похмуру погоду за вікном, бажаю вам не сумувати та згадати, що сьогодні останній робочий день тижня, тож нехай він пройде швидко та легко. А більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і нехай все буде добре.